Ой-ой-ой, нарос. Це щось крупне. Привіт, народ! З вами Русик і, як завжди, канал Засада TV Fishing. Ух, сьогодні сильний вітер, дуже сильний вітер, але, тим не менш, вдома я не сидів, приїхав сьогодні на річку Збруч. Ось такі от місця. Хочу половити сьогодні тут на спінг. Ну, на спінг, друзі, хочу ловити сьогодні карасика. Так, дійсно, карасика на відвідний поводочок. Зараз вам все детальніше покажу, розкажу і будемо щось пробувати ловити. Так що, погнали! Так, друзі, більш детальніше по снасті. Дивіться, це 3-грамовий грузик джигріговський, поводочок сантиметрів 40 до 50, малесенький гачачок і один опариш. Рибачити сьогодні буду на блюбірдіка свого до 5 грам, якщо не помиляюся навіть. Так, до 5 грам він в мене, я вже забув, він в мене стоїть вдома без діла, я поки що тільки лапою карасика на поплавочок. Ну, а сьогодні попробуємо половити карася на спінінг. Подивимося, що з цього получиться. Погнали, перший закид. Вітер просто ужасний. Дивіться, зразу покльовочка. Зразу, друзі, покльовочка. Перша рибка у нас верховодка. Ну, я навіть не сподівався. Пливи. Ужасний вітер, просто ужасний. Але якось попробуємо поміж вітер ловити. Так, верховодки нам не треба, нам треба щось крупніше. Плотвичка, карасик. Щось таке. От, покльовочка, капець. Я ще так ніколи, друзі, не ловив. Хто таким макаром лапав, пишіть коментарі, яку рибу ви ловили іменно так. Є. О, плотвичка, бачите? Це вже укрупняємося. Другий заброс, друга риба. Жесть. Плови. Один опарик поки що. У мене ще є хробачки, а можна щось спробувати і інше. Поки що два закида, дві рибки. Ох, вітрець стихає, така погодка класна. Ой-ой-ой, нарос! Це щось крупне. Дивіться на блюбірда. Може карасик? Не бачу, що це таке. Карасик, дивіться який. Ха, класно. Капець. Оце я тільки що кайфанув на блюбірда. Потягати таких карасиків. Ти що, клас, народ. У мене є відеречко. Зараз ми карасика відеречко кинемо і продовжимо ловити далі. Да, народ, не очікував я, що три заброси, три рибки буде, причому карасики такі. Ху, клас, погнали далі. Мушу стояти боком, кидаю ось туди. Я стою боком, щоб вам вітер не сильно задував. Щось дрібненьке, дуже дрібненьке. Прикиньте, як блюбірдік чує, що я навіть таку покльовочку відчуваю з такої маленької рибки. Така в нього чуйка класна.
Зразу. Це щось дрібненьке. Верховодка, бачите? Треба пробувати чіпати більшу насадку, щоб відсікти оцю дрібненьку рибку, бо карасик тут є, але вона йому просто не дає підійти. Зразу сход. Зразу була поклевка. Попробую, народ, на хробачка. Трошки як об'ємніша буде насадка. Гачачок маленький. Попробуємо, може, на хробачка клюне крупніше. Така поклювка була. Просто потягнуло так. Ну бачите, і все, і хробачка нема, зразу об'їдає. Дуже з'їдає все скоренько. Походив, попробував, народ, і що вам скажу, на хробачок не хоче так брати, як на опариш. На опариша бере впевнено зразу, а на хробак трошки дзьобує і не засікається. Зараз піду на ту сторону, маса покльовочок в тій заводі, і буду якраз звідти питати, і там трохи менший вітер за деревами, і буде менше дугу видувати. Думаю, там буде краще, так що йдемо пробувати на ту сторону. Так, народ, перейшов я на іншу сторону, дійсно такий менший вітер дує. Не таку буде дугу видувати, і тут бачите, як спокійно, зараз буду якраз кидати на течію. Із течії буду стягувати сюди, і думаю, повинні бути покльовочки. Тут набагато легше буде проводочку робити, бо там от покльовочка була. Там настільки сильно дугу видуває, що нереально ловити. І тут, в принципі, з води видуває теж. Твичка вроді. Чи що це таке? Да. Це в нас ліцяка плотва гарна. Я поки що складаю все в відро, друзі. А потім подивимося, що ми злапаємо. І повідпускаємо. Пробуємо десь з тої сторони. Там чуть глибше навіть. Ох. Вдарило як гарно. Є. Плотвичка. Опа. Ну, тікай, тікай. Ти рішила скорше втікти, то тікай. Давайте ще раз туди, там було декілька покльовочок в тому місці. Там якось навіть глибше, я бачу, що зразу покльовочка. Досить таке гарне місце.
Ой-ой-ой-ой-ой. Це був конкретний сход. Обірвало гачок. Ну і, напевно, розв'язався. Так легесенько, дзьоб-дзьоб. Але рибка була гарна. Йду перев'язуватись. Так, народ, я тільки що подумав собі, а давайте прикормимо одну точку, через яку постійно будемо притягувати свою приманку. Зараз попробуємо ось таку от прикормку від Fish Dream, оновлену, зі смаком халви. А карасик полюбляє халву. Зараз небагато. Чуть-чуть ми прикормимось. Маю я отаку штуку класну, активатор кульову, теж від Fish Dream. Зараз ми з нею розбавимо і попробуємо щось половити. Багато не будем. Півпачки, навіть менше. Пачка офігенна. Зіп. Тобто можна її закрити і вона ще буде на другий раз. Так, і давайте розбавимо ось такого атрактанту. Тобто активатор кльову, теж від Fish Dream. Зараз ось тако, оп, сюди. І на одну ось ту кришечку 4 водички. Оп, 2. 3,5, я майже 4 наберу. Ось так. Легасенько так переколот пуцькаємо. І заливаємо нашу прикормочку нею. Таким способом, тому що сьогодні з собою толком нічого не брав. Так, це все тепер переколочуємо. Добавляємо ще чуть-чуть водички, щоб воно було рідкіше. Але запах дає, йолки-палки. Клас. Ну, в принципі, вже така виходить досить, бачите, липка. Я навіть воду не додавав. А запах, народу, я вам просто передати не можу словами. Прикормочка ідеальна. Просто ідеальна. Зараз вона ще 5 минуточок настоїться і можна прикормляти місце. Посилочка на ось оновлений асортимент Fish Dream буде в описі під відео. Заходіть, дивіться. Так, прикормочка настоялася. 2 минутки. Чуть-чуть більше. Зробимо зараз 2 таких гульки. І ті гульки 2 кинемо в воду. Ось такі. Ще навіть чуть-чуть прикормки лишиться, щоб можна було потім ще чуть-чуть докормитися. Так. Приблизно вибрали точку і десь туди фурнем. Оп. Ось так. Якраз в тій точці рибка повинна крутитись. Ой-ой-ой, оце вперлося. О, то що треба. А така в нього легесенька поклявочка, народ, була, що капець. Дуже легенька, взагалі не скажеться карась. Та сама поклявка була і в верховодки. Кстати, десь вона там в траві. Ну, пускай, щоб я тобі кинув воду. О. Та сама в неї була покльовочка. Де мій рушничок, витираємо руки, а покльовочка суто з закорнутої точки, іменно з неї. Так, тирець вже перестав. Вже не такий дує. Можна вже йти знову на ту сторону. З тої сторони набагато чого ще кидати, нема стільки зацепів є. Що це таке? Верховодочка. Якась вона така вся в плямах. Ужасно страшна. Капець.
Короче, пливе. Знову ж таки, вчепив тільки опариша, зразу покльовочка. А на хробак цього було і не міг підсікти. О, це була гарна покльовка. Бачите, на опариша набагато краще бере. Та, йолки-палки, це верховатка мені надоїла. Треба щось думати, як то караска велика. Пробувати дочіпати хробачка, робити бутерброд, щоб все-таки було більша наживка. Хоча, я думаю, верховатка все рівно. Своїх 5 копійок вона сюди вставить все рівно. Бутерброд, не бутерброд, зразу покльовка. Ого! Це що таке? Окунь! Ну, покльовка в тебе була, звісно, окуняча. Нічого не скажу. Пливе. Капець, це тиснув, звісно. Кретно. О, це вже щось ліпше, карасик. О, який пузатий. Мені круше має кидати. Я тебе потім випущу. Ось яке пузько має. Давайте його зразу випустимо, не будемо мучити. Біжи, не рестися, але не рестися, не руки, тобто не лапайся комусь. Пливи, руки дай і тікай звідси. Бо тебе хтось злапає, хтось другий візьме і не відпустить. Кльовки якось періодами відбуваються. Тут тако клює, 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 а потім взагалі перестає клювати. Ну, про верховатку я мовчу, вона в тій стороні постійно клює. Я про іменно про щось крупніше. Карасик. От була в тому місці, напевно, якась стайка. Нога злапав, окунець. О, є. Карасик. Так, давайте я вас хочу кидати в відерочку, а потім повипускаю. Щоб знати хоч приблизно, скільки я вас злапав. Це вже ти четвертий сьогодні. Віддай. Ей. Так, треба парика дочепити, бо злетів. Ух-ху-ху-ху. Зразу зі старту взяв. Капець. Я ж тільки починав проводку робити. Бачили по кінчику. Вони десь там сидять. Є. Ух.
Коротше, бере з одної точки. Я вже злапав, перед цим був два за раз. Взагалі, кинув є. Але, вроді, камера того якраз то й не зняла. Не знаю, чого. Блін, а цей карастик, що так взяв, бачиш, скільки там вже карасків плаває. Ну і плавячка дохла. Бере, оцей карась взяв тільки що, як щука, як окунь, з такою хижою покльовкою. Перед цим теж була така покльовка дика. Ну що, народ, хватає на сьогодні, буду завершувати рибалку. Досить непогано відловився сьогодні на блюберт. Карасиків потягав на спінг, взагалі перший раз в житті лапою на спінг карасів. Ну, на відвідний поводочок, на опариш сьогодні карасик взагалі нормально покльовував. Дуже багато покльовок було сходів. Ну, декілька штук всіх є. 7 штук зловив, 2 зараз вам не показав, не знав. Думав, що знімаю, один кинув з лапу, другий кинув з лапу, оказується, у мене камера була виключена. Ну, нічого, зараз випустимо тих карасиків, що є. Пузаті, пливіть, не рістіться. Карасі не крупні. Нехай підростають. Плівіт, карасики. Ну все, друзі, з вами буду прощатися, до нових зустрічей на рибалці. Всі мені хвостанчі шиї. Пока-пока.